Це на скільки часу? Кілька два гроші. Студенти, шановні пані, наступний рік, виявляється, для Львова є досить знаменним. Наступний рік буде 85 років, як був перший запис шкотської кав'ярні, книгу, яку придбала пані Люція Бонакова, яка до сьогоднішнього дня не запилася проблеми математичні. До сьогоднішнього дня називається шкотською книгою. На сьогоднішній наша співбесіда чи лекція буде присвячена цій легендарній книзі, і не просто цій легендарній книзі, але і людям, які причетні до цієї книги, бо у нас є люди, які є присутні, які розв'язали задачі з цієї книги. Я запрошую до слова нашого декана цьогорічного професора Петруся. Бо ви іспиту не будете здавати, тому що я буду говорити. Так, шотландська книжка породжена Львівською математичною школою 20-30-х років, то я, можливо, коротко постараюсь сказати, як вона утворилась і певні риси цієї школи. Можливо почати від початку століття 20-го. Традиційно ми вже тут привикли в університеті починати ту історію від Йосифа князя Кузини. Відомо, що Кузина, Юзеф князь Кузина, працював в університеті довго. Він не тільки зробив вклад своїми лекціями, але значний вклад організаторський. Це перше, що він добився створення другої кафедри, яка була, і її обіймав його однокурсник Ян Раєвський. Він також земляк, недалеко від Стрия народився. От, і що важливо, що він старався відібрати математиків, які попадали в його поле зору, а тоді математиків не було багато, бо на математику йшли небагато. Це зміниться в 20 столітті. І першим таким визначним математиком, який кого він запросив у 8-му році, і він був у нас 18-го, це
Вацлав Сербінський. Вацлав Сербінський приніс у Львів нову математику. Та математика, яка тільки що зароджувалася. Перше – це теорія множин, елементи топології і те, що він перший читав міра інтеграл Лебега. Це майже, Лебег це зробив третій, четвертий рік. Так. Це найновіше, що було. І для львівської математики один із випускників Марк Кац, в нього є таке слово, це для львівських математиків інтеграл, міра інтеграл Лебега була як хліб з маслом. Він так, що так. Бо інтеграл Лебега поза Францією не був дуже так використаний. А в львівській математиці, можливо, взяли все, що він, що могли. І не даремно в 38-му році Анрі Лебег з Парижа, 38-й рік, це вже Європа неспокійна. Через всю Європу він їхав до Львова, щоб тут в нашому актовому залі дістати почесного доктора. Сербінський був у Львові за винятком 14-17 років, бо він був інтернований, на початку він не був на території Росії, був інтернований, був в Москві. Також в 13-му році був запрошений Зігмунд Янішевський. Це також видатний математик, тополог, який навчався в багатьох університетах Європи, і докторат він зробив в Парижі, в Сорбоні, перед комісією Борель, Лебег, Пуанкаре. Це, на жаль, те, як в 14-й рік почалась війна, і він не зміг тут, так, він був призваний в армію, він був якийсь час в армії, потім, не прийнявши присяги, переховувався, але в 18-му році вони обидва поїхали в Варшаву, де також був уже Мазуркевич, який, до речі, в 13-му році тут захистив докторську дисертацію, і вони там почали свою діяльність, по суті, вони стали основою Варшавської математичної школи. Війна змінила ситуацію тут. Правда, ще до під час війни кузина, так як Сербінський був в Москві, Янішевський в армії, він в Кракові спеціально зайшов, це згадує Штейнгаус, до нього і запросив його до Львова. В 1917 році, що він пройшов габілітацію і тут працював. З Штейнгаусом Пузина був знайомий, бо Штейнгаус один рік навчався тут, на філософському факультеті, слухав лекції Пузини. На сайті факультету я привів його розклад в першому семестрі 1906 року. Подивитись, що слухав студент і як він був завантажений тими предметами, які він вибрав – Штейнгаус. Юра Штейнгаус. Він тут працював до 41-го року. Війна, як я сказав, вже змінила образи львівської математики. Тут один Штейнгаус. Але в 19-му році, війна, 14-й рік, 15-й, окупація російської армії Львова, після того також університет переїхав в глибину. Так, далі Україна-польська, польсько-більшовицька війна,
І вже в 19-му році постало питання керівника кафедри. Це Віктор Штейнгаус мав би бути, а він тоді поїхав до себе в Яско. І тут був призначений надзвичайним професором Євстатій Жумовський. І, кстати, Жилінський сам народився в Вінниччині, там село Куна Гайсінського повіту, вчився в Київському університеті, це учень Граве, він алгебраїст. Був направлений в Геттінген і навчався в Геттінці, а потім і служив в російській армії, і служив в польській армії, і так він опинився на той час Варшаву, і його призначили надзвичайним професором. Він як такий перший, який закладав ці сьогоденні такі основи тут математики, ну, справлявся, правда, що Гаус мав жалі, бо він чинав габілітацію і його би треба було призначити надзвичайним. Тут також є певний. Євстатій Жилінський був також до 46-го року. Далі, в 20-му році. Але я паралельно тут скажу, в 1910 році уже у Львові навчається Ганна. Пане, після закінчення гімназії в Кракові, навчається в Львівській політехніці. У Львові до 14-го року. Два курси. Він відвідував заняття, як видно по його книзі, картці успішності, дещо здає, і він здав як офіційно пів курсу. Тобто за два курси основні дисципліни він склав ці іспити. Складав уже, мабуть, в 14-му році. Спочатку війни він не був призваний армії і вернувся до Кракова. Де він? Народився і де він вчив гімназії. Чи він щось слухав, коли Сербійський тут читав курси? Він читав курси теорії функцій дійсного звільненого, теорії множин, міра Лебега, інтеграл Лебега. Чи він мав якісь відношення? Це просто і знаком питання. Ну і як він заробляв собі на життя? Але уже в 16-му році він в Кракові познайомився з Штейнгаузом. Штейнгауз зауважив його талант. І вже в 17-му році в одній з своїх робіт Штейнгауз пише, це стаття про одну властивість множини Кантора, як сказав пан Банах. І там йде яка теорія, ну, і певні властивості. Тобто він його не включив ще співавтори, але вже зауважив, що це є вклад Банаха. Це ж в 17-му році. Потім почалися статті. Так. І зрозуміло, що Штейнгаус дбав про Банаха і вернувся. Він в 1920 році він порадив, щоб Банаха взяли асистентом, і з 20-го року по 1922 рік Банах асистент політехніки. Правда, були проблеми, так як він не мав, ну, він не мав закінченої вищої освіти, він не мав наукового ступеня, але при умові, що він буде мати той науковий ступень через півроку, його прийняли, і він це зробив. І в 1920 році Стефан Банах здав докторські іспити, і в січні 1921 року офіційно була промоція доктора Банаха.
Його докторська праця не збереглась, принаймні я її не знайшов. І по тих даних, коли під час німецької окупації Мирон Заріцький здавав все в архів, я в протоколах тих архівів, що здавали, там також вже його не було. Ну, це, мабуть, цю екземпляр він взяв для того, щоб оформити статтю. Статтю банах по даній презентації він оформив, вона вийшла в 22-му році. Ця робота банаха, докторська праця, вона була в якійсь мірі така переломна в розвитку функціонального аналізу. Це в цій роботі він сформулював означення банахового простору. Там же ж є і відома теорема про нерухому точку, так, що Шрёдингером викладається. І там він показав, що так ведений простір охоплює багато тих просторів, які розглядались в часткових випадках. І таким чином банах уже доктор працює. В 1922 році банах проходить реабілітацію. Якраз тут банах реабілітаційна робота була присвячена теорії міфу. Це також можна згадувати і в курсах для наших студентів, бо стоїть питання, чи існує міра, яка має властивість. Тобто, чи кожній множині можна поставити відповідне число з певними властивостями. Більше нуля, адитивна, для конкурентних рівна і для одиниця, таке нагування. Ця задача була розв'язана для R3 негативно Хаусдорф, але Банаху вдалося зробити для R1 і R2 позитивне рішення, що так, можна, така міра існує. Я би тут хотів зразу сказати, що тим і зацікавився далі. Ця тематика тягнулась довго Банаха. Вже в 1924 році вже була, ну, реабілітаційна була надрукована в 1923 році, на другий рік. А в 24 році вже є стаття Банах і Таск. І тут також така риса, тонке розуміння, глибоке розуміння математичних фактів проявилось, бо результат, який тут вони показали, взагалі-то Хаусдорф. Хаусдорф теоретично довів, що в R3 нема, але там є лема така складна, що ніхто мені не бачить ніякої загрози для математики. Так. Але звідти випливає знаменитий приклад розбиття кулі, так, і він побачив так. І той результат в світі більш відомий, як Банах-Тарський, хоча за ним стоїть глибокий результат Хаусдорфа. Але, ну, Хаусдорф, можливо... Не облогинник, просто він розбивав всю сферу, а за винятком якоїсь там числа звичайного швидкості... А він відкладав цю звичайну множину, так. А вони зробили більш так, але все ж таки ідеологія була якась. Так, ну. Тому, бачите, появляється тут характер Банаха. Тут можна ще сказати, що на перших порах, як той функціональний аналіз. Це не перша робота з функціонального аналізу в Польщі, це була Шпінгауза. Десь в 19-му році про загальний вигляд лінійного функціоналу просторі інтегрованих функцій Колебеву. Тобто було, Банах пішов далі. Далі, в 11-му році Штінгаус мав роботу,
про підсумовування, що можна придумати таку, таке підсумовування, або таке поняття суми ряду, що всі ряди будуть збіжні. Вона теж є глибокий результат. Але Банах тут побачив далі. Теорема Хана-Банаха – це є якби узагальнення того. А приклад, результат снігав за частковий випадок. Тобто в абстрактних речах Банах бачив далі. І після реабілітації Банах стає надзвичайним, після реабілітації йому літком 22-го року надали надзвичайного професора. Надзвичайним професором в 1920-му став Штінгаус. В 1921-му надзвичайним професором ще перед Банахом став Станіслав Гузєвич. І в 1922 році Стефан Банах. Оце чотири професори, так, це чотири кафедри. Вони всі називалися математикою кафедра, іноді іменувалися А, Б, С, Д, або перша, друга, третя, четверта. От таким складом працювали математики впродовж майже до 39-го. Правда, з Рузєвичем в 32-му році його була кафедра скасована. Хто ще працював? Були асистенти. Кожного року було не більше двох-трьох асистентів. І як далі і що цікаво? Назавжди зараз йде багато розмови про мат-товариство. Коли мат-товариство львівське і що це означає? Взагалі, офіційно ми кажемо в 1917 році. Так, перші засідання групи математиків і відомі доповіді, які були в 17-му році, в кінці 17-го року. Офіційне подання було в 18-му році. Це офіційне подання подали три математики. Це є офіційне так. Пузина, Криковський, ректор політехніки на той час. Він ж математик, він ж професор, який вчив Банаха. Криковський і вчитель гімназії на той час, в 18-му році, Антоній Ломніцький. Це офіційне подання до губернаторства про затвердження статуту. І в 18-му році був затверджений статут. В 1921 році виглядало так, що воно було скасовано і утворено нове товариство, львівський філіал Польського математичного товариства з офіційного в Кракові під гідою Краківського математичного товариства. Ну а далі ще було перекидання до Варшави. Щоб пояснити статус членів математичного товариства, треба згадати, що зробив Бартель. Тут особа Бартеля, це він почав доцентом в 11-му році, це випускник політехніки, але він і вчився і в Львівському університеті два роки. Бартель був не тільки професором кафедри нарисної геометрії і ректором політехніки. Він займав державні посади віце-прем'єра, міністра, довго перелічувати. Будучи там на посаді, він вивів таку постанову, що членам Польського математичного товариства безплатний проїзд в першій класі. І ще з продовженням білета. От так. Тому математики вільно собі переїжджали на всі конференції і інші. І тому, якщо міжнародний конгрес в Болонії був, то з Львова їхали всі професори, їхали і ще деякі навіть і доценти. Вони були профінансовані. Тобто статус математики в той час, як бачите, був досить високий.
І тепер можна говорити про кожен рік певні такі успіхи більшої математики. Хочу тільки відзначити, от ви говорите, чи більшість математики оці займали певні посади. Так, деканами факультетів були, тоді декани факультети, професори займали по черзі. По тій черзі, по якій вони ставали професорами дійсно. Тобто перший був Штейнгаус, мені здається, 29-30 рік, а потім ще можна... Жилінський був, правда, рік перед тим, Жилінський по порядку. Це 29-30, а тут хтось був між ними, 31-32, Рузєвич, 32-33, і Івана, 33-34. Рада факультету засідала два рази в місяць. Як пише Штейнгаус, засідання з 5-ї йшли до 10-ї, а після того ми всією радою йшли в Джорджа на вечерю. Так. Традиції були такі, так, такі офіційні. І після Банаха довга перерва в захисті. У 1924-му Шаудер, Качмаш, Мігліборець. Шаудер перший, який повністю навчався в Львівському університеті і захистив. Ну, також рівень тих студентів також вражає. Якщо Шаудер Хаусдорфа теорію множин прочитав чи не до початку, на протязі двох курсів він розв'язав всі задачі з гурса. От приблизно, як ви сказали вам, що всього Демидовича перерішав. Так. Так, ну це рівень, так, можна і далі говорити. Вони, а Поліасея, вони разом з Мазуром розв'язували. Поліасея перерішали. Ті підручники, які вже останні десятиліття якось не крутяться. Чи кілька 10 років тому крутилися. Наступний захист 1927-й Саля Вальсос. Далі і тут після захисту 28-му році це Орліч, в 29-му році Бірбам, тридцятий рік. Зарицький і Аверба. Ну і тут певна перерва в 32-му році, в 32-му році Масов. Ну, Орліч, Масов найбільш такі близькі до Банаха от на той час. Особливо Масов. І тут вже можна би почати із шкотської кав'ярні. Уже в той час, от той час, уже це було місце перебування, школи було, як хтось сказав, львівська математика створювалась не в стінах університету, а й найближчих кав'ярнях біля університету. Якраз кав'ярні Рома, шкотська були близькі, там були ще деякі. Мазур – це також оригінальна особа.
Він закінчив 9-ту гімназію. Після того 2 роки навчався на факультеті і поїхав собі в Париж. Там він заробляв репетиціями, слухав лекції Лебе, Гореля, відвідував лекції французьких математиків. Повернувся сюди, і він вже не продовжував тут навчання. Він разом з Банахом там в шкотській кав'ярні, ще з ними був Улам. Улам, поява Улама, це десь так 27-й рік. 27-й рік Улам, в 27-му році ще в гімназії. Правда, відвідував університеті лекції. Лекції читались в, це була аудиторія «Максимум», це тепер студ-клуб. Там для гімназистів Шабер, Банах, Штінгауз читали лекції. Так. І він не поступав в університет, він хотів бути тоді, та закінчення університету не так цінилось, а більше чинилось інженерська посада. Він поступав на електротехніку, тобто на механічний, але туди не поступив, поступив на загальний факультет. На загальний факультет. Рік повчився, перевівся назад на механічний, але подивився, що це справа з кресленням не така проста. Це відчув також Орліч, який рік повчився в політехніці, один рік і також перейшов сюди на математику. Так, ну, якщо побачив почерк Улама, зразу би зрозумів, що йому далеко до креслення. Так, тільки, бо я маю біографію написану, мені його почерк не прочитати. І так він так. Ну, до речі, про Улама. Він особливих лекцій там не відвідував, хоча на тому відділенні загальному читали. Рузєвич читав, Банах читав, ну, Ломницький читав. Це, як вважається, ні в одному університеті Польщі, щоб 6 професорів викладали на одному факультеті. Це був досить високий рівень викладання. Ну, враховуючи, що, як пише в своїх спогадах, що в нього була велика відраза до складання іспитів. Тому він всі іспити складав, здається, в останній рік, навіть останній місяць перед наданням йому магістра. Він магістра отримав 16 грудня 32-го року. Так, правда, талон здачі нарисної датований 19 грудня. Так. І так. Але зразу ж він написав заяву, щоб його допустити до докторських іспитів, і він отримав ступінь, його міністерство допустило, бо тоді було правило, між магістром і доктором повинно бути 2 роки. Його допустили до захисту, і він отримав доктора математики. От, часом є помилки, в університеті надавали ступінь доктор філософії в галузі математики, він отримав доктора математики. Він філософії не здавав. Він тільки іспит державний, докторський мав з математики. Ну і там фізика ще була. Отак, от початок, так. Тут би можна було, я і так затягую, можна вже переходити до шкотської кав'ярні. Так, тут переходити уявно до шкотської кав'ярні, але воно добре, що би і все перейти. Але можна було також сказати, 33-й рік, і це захист Улама. В 34-му Шраєр
отримав також ступінь доктора. Я не бачу Ігоря Йосиповича, я би хотів відзначити, що ми з Ігорем Йосиповичем якраз відновили історичну справедливість, що Саля Майстрос і Шраєр захистили в нас, а не як писали, що в Гетінці. Вони нас захистили, знайшовши їхні дисертації тут. Ну і так як 34-й рік, в 34-му році був ремонт шкотської кав'ярні. І газети львівські писали про відновлену шкотську кав'ярню, зокрема газета «Хвиля» має якісь статті, там ще інші, про як виглядає. І, мабуть, тому в 35-му вже якесь було піднесення наукове в відремонтованій шкотській кав'ярні. Я таку історію хочу тут тільки відзначити, що у Львові ще був Куратовський в політехніці, там був Ловніцький. Правда, вони не відвідували шкотської кав'ярні, бо Куратовський був, це також великий математик. І можливо ще тут відзначити, що стиль певний. Якщо Банах це був такий, який брався за задачу і до кінця вирішував глибоко, то як деякі характеризують Штейнгауса, Штейнгаус був більш всесторонній, але він починав проблеми, давав певні ідеї. Ми бачимо, що так, він по суті хтось сказав, що він як метелик літав, але доробляти задачі давав і іншим. І є багато речей, які він починав. От, наприклад, теорія ігор, це було опубліковано в студентській газеті. Вона на сайті є, та стаття факультету. А потім це було раніше, ніж Джонсон Нейман зробив. Всі посилаються на Джона фон Неймана. І та стаття, яка була в студентській газеті опублікована польською, вона пізніше була перекладена англійською, опублікована для широкого. Так. Також ще є, так, наприклад, теорія ймовірностей. Зараз є такий термін, що розв'язок шостої проблеми Гілберта – це аксіоматизація фізичних наук, зокрема теорії ймовірності, яку зробив Колмогоров, півфінал тої проблеми був у Львові. Це Ломніцький і Штейнгаус. Ну, Штейнгаус свій не послався на Колмогорова, не послався на Штейнгауса, і так кажуть, що Штейнгаус ніколи не послався на Колмогорова. Тобто тут є певні пріоритети. Можна говорити певні пріоритети і в інших ділянках, де математики львівські щось починали, але не було вже часу зробити ту теорію, яка зараз є. Навіть і в теорії автоматів, тобто в сучасній інформатиці, також є певні сліди, можна щось танцювати нашим, ті, які тут в тому напрямку, від результатів Банаха Мазура. От так як я сьогодні без годинника, мені можна простити, що я затягнув. Так що хочу сказати і так будуть наступні, бо я математики шкотської книжки не торкався, я віддаю це наступним Михайлу Михайловичу і професору Банаху Тарасу. Так, то віддаю і хочу сказати, що до тої книжки якимось чином і причетний також і Михайло Михайлович, бо було видання, яке описує, що зроблено, які задачі розв'язані і певні коментарі. Так,
і не тільки, і ще ряд математиків, які і тут працювали. Зокрема, багато тут є випускників. Владислав Елєвич, який в 39-му поступав на медмат, в 40-му, 41-му, це Шлянце, який, так, він, будучи студентом другого курсу, розв'язав разом з Віщиком одну із проблем шкотської книжки. І це також пов'язує нас з цією книжкою. Так що дякую. Я запрошую до слова професора Банаха в цій аудиторії імені Банаха. Який є, відіграв роль Штейнгауса для нашого професора Банаха. Доброго дня всім, дуже приємно говорити про таку визначну сторінку нашої історії математики, історії математики Львова, та й України, та й Європи, і світу, і Шотландська книга. Ну, я хочу почати з того, що для математики формулювання проблем має особливе значення. Це ще почав Давід Гільберт, визначний математик, іменем якого названі простори. Він сформулював у 900 році на математичному конгресі низку проблем, які відомі як проблеми Гільберта, які надовго визначили розвиток математики. Треба сказати, що формулювати проблеми є і просто, і складно. Здавалося б, от вам прийшла в голову якась думка, ви зразу її формулюєте як проблему, якщо не можете самі розв'язати. Але насправді проблема, яка визначає розвиток математики, вона, ну, є чимось суб'єктивною, бо є спроби розвивати теорію чи атакувати якусь важливу прикладну задачу, і ви весь час опираєтеся в якусь перешкоду. Ви можете переформульовувати її в різних термінах, але все одно видно, що перешкода є. Тоді вона стає знаменитою проблемою, яка є, була донедавна проблема гіпотеза Пуанкаре, яка витримала 100 років від 1904 до 2004 року. А є відома гіпотеза Рімана про нулі дзета функції, яка є зараз, ну, напевно, найбільш популярною така проблема математична, що не піддається розв'язку. Недавно про її розв'язок говорив видатний британський математик Майкл Атія, лауреат медалі Філдса, але його розв'язок не підтверджений, ну, і вже, напевно, не буде підтверджений, він помер. От одного з математиків запитали, от, коли він помре, що він там бажає довідатися, чи про іпос, там казали математики. Він каже, перше, щоб я запитав, чи правильно гіпотеза Рімана, ну, Всевишнього запитав. От. Ну, із проблем Гільберта деякі виявилися такими, що витримали один рік, на наступний рік вони були розв'язані, а деякі є не розв'язані до тепер. І формулювання математичних проблем, яке було тут в кав'ярні шотландській, шкотській кав'ярні, кав'ярня шкотська, воно, цей зошит проблем, став знаменитим, напевно, завдяки тому, що його Станіслав Улан, який після Львова, значить, в 38-му році він одержав американське громадянство, ще перед тим їхав в Америку, а в 39-му, за тижнів 2 чи 3 до початку Другої світової війни, він встиг виїхати разом зі своїм братом. Отже, він одержав копію цієї рукописної книги, там він її зробив. Переклав англійською мовою в Америці, зробив готоплінтне видання, і воно поширилося по всьому світі, стало знаменитим. І в 81-му, здається, році американський математик Ден Молдін, він написав книжку «The Scottish Book, Mathematics from the Scottish Cafe», де написав, ну, взяв на себе таку працю, зробити огляд «State of Art», тобто мовити, що на той момент відомо, що невідомо, зробити коментарі. І, ну і, звичайно, доповнив її статтями математиків, вихідців зі Львова, про історію математики, про атмосферу шкотської кав'ярні. Кілька слів, може, скажу, але не буду вдаватися в деталі, що математики записували свої проблеми, напевно, на якихось
на серветках, кажуть, на марбуровому столі хімічним олівцем. Надзвичайно важко. Перше покоління не знає, що таке хімічний олівець, але ми знаємо, що таке хімічний олівець, якщо його послинити, перебожу, і написати на ньому, то відтерти це є така проблема. Так, і одним словом, як сказав Ярослав Григорович, Луція Банах, дружина Банаха, купила такий зошит в твердих обкладинках, і туди почали записувати проблеми, їх всього 193. Ну, математики почали також записувати цей, записувати туди іноді і винагороди за розв'язування проблем. Ця традиція теж збереглася, Пол Ердош винагороди пропонував в різних розмірах за розв'язування проблем. Ярослав Володимирович Микитюк один раз запропонував кролика за розв'язок одної з проблем. От, було таке, правда? І кролик було замінено, запрошеним до ресторану фестивальний. Я прийняв це запрошення. Це традиція добра і така чисто людська. Ви знаєте, що ну, прикладні математики іноді кажуть про чистих математиків, що ми займаємося важливими проблемами, які поставлені там, господарством, економікою і так далі, а ви займаєтеся розвагами. А я завжди це порівнюю з відповідною епохою в генетиці, коли там, скажімо, генетики, які досліджували, ну, власне, генетичну теорію, вони займалися в основному мушкою дрозофілою, бо вона швидко розмножується і можна генетичні закони простежити. Їх противники ідеологічні, вони займалися коровами, тобто в сенсі, що корова давала більше молока. І вони дослідили, що якщо поїти корову молоком, то вона дає молоко ще більшої жирності. От. Ну, щось в тому роді. А ну, ніяких механізмів таких не могло бути тоді встановлено. Тобто без теорії, не маючи теорії, не можна рухатися вперед. Ми маємо, спочатку йде теорія, потім йдуть технології, потім йде впровадження і так далі, але спочатку має бути теорія. А математика настільки всеохопна, що вона ну, не лише взаємодіє на технології, на техніку як таку, вона багато в чому впливає і на філософію нашого сприйняття світу, бо є дуже важлива проблема, чому те, що придумали львівські математики в кав'ярні, чому воно адекватно описує, наприклад, мікросвіт. Банахові простори виникають вони всюди. Банахові простори виникають навіть в числювальній математиці. Хоча вони абстрактні і нескінченно виникли. На теоремі Банаха про нерухому точку будується алгоритм пошуку в Google, до речі. Ну, інакше можна збудувати на лінійні алгоритм. Я написав невеличку замітку про це. На сайті нашого факультету можна прочитати. Отож, записані проблеми, записані вже і винагороди на деякі, і математики почали їх розв'язувати. От. І, відповідно, час публікації. Та книга Молдіна, вона популярна в математичному світі. Один раз я спробував на Амазоні пошукати, чи є копія, щоб її можна було придбати. Я знайшов, що нова копія, ну як нова, така зовсім не вживана, коштує $1000, а вже вживана трохи, коштує 500. От. Але я поїхав на симпозіум у місто Мізенбах, вірніше село, гірське село Мізенбах в Австрії, і там математики привезли книжки, які вони хотіли б продати. Я купив їх за 12 євро і подарувався в бібліотеці. Значить, але більше я би 500 я би не потягнув. Тепер виникла потреба, бо історія йде вперед, виникла потреба у переведенні цієї книги. І мені написав Молдін. А з Молдіним, Деном Молдіним, який оце от написав цю книгу, я познайомився у Сполучених Штатах Америки 10 років тому. Це був 2009 рік, тоді було 100 років з дня народження Станіслава Улема, одного з видатних львівських математиків, який 40 з чимось проблем вписав туди в шотландську книгу. Я вже казав, що він виїхав до Америки, він був в Лос-Аламосі. Він після Лос-Аламосу, після цього проєкту «Манхеттен», присвяченого термоядерній бомбі, він потім працював в різних університетах
І в останні роки свого життя працював в університеті Флориди, куди мені теж довелося приїжджати. Я там провів 6 семестрів цілого року. І так трапилося, що університет Флориди якраз проводив цю конференцію «Улам Сентеніал», тобто конференція присвячена століттю, і там я познайомився з Деном Молдіним. І через якийсь час він мені написав стосовно коментарів до деяких проблем. Я написав коментарі до двох проблем. Одна з них пов'язана з французьким математиком Робером Куті, який залишив великий слід у топології. Я думаю, що він ще буде далі оцінений. Йде мова про теорему Шаудера про нерухому точку. Юліус Шаудер теж один з видатних людських математиків. Він сформулював теорему про нерухому точку для компактних округлих множин в нескінченно вимірних лінійних просторах, але його розв'язок був коректний тільки в локальному потуклому випадку, а в загальному випадку проблема залишалася відкритою понад 60 років. І Роберт Куті, він зробив багато зусиль, щоб її розв'язати. І навіть я хочу сказати, що мені теж довелося виступити експертом з цього розв'язку, бо він використав мою теорему про редукцію однієї нескінченної вимірності до трошки слабшої нескінченної вимірності. Але потім той його підхід був, мовити, категорично неприйнятий, і він запропонував нову собі теорію алгебраїчних рукових ретрактів, і ми зараз публікації маємо. Але хочу тут теж сказати пару загальних слів, які виходять за межі, коли ми говоримо про шотландську книгу. От, як у математиці відбувається процес верифікації наукових знань? От, хтось оголосив, що він розв'язав велику проблему, а в нас тут багато до нас приходило на факультет людей, які розв'язали теорему Ферма, нібито ми їх називали ферматистами, за очі вони цього не знали, навіть якби знали, що тут ображатися, це жінка Пєра Ферма. Але коли, коли проблему розв'язують якусь, я зараз не буду про проблему Ферма, яка вже розв'язана, а про гіпотезу Пуанкаре, її розв'язав російський математик Григорій Перельман, і тоді зразу три групи взялися перевіряти цю проблему, незалежні групи, перевіряти його розв'язок. І три групи дійшли до висновку, що розв'язок є правильний, але одна з тих груп, це китайська група була, вона коли розписала цей весь розв'язок, вона сказала, що ми його розв'язали, бо там в нього замало того всього було, треба було багато доповнювати. Ну, але світове товариство цього не прийняло, і парламентарі були запропоновані всеможливі нагороди, від яких він всеможливими способами відмовлявся, там від мільйона доларів, так, і від фінцівської медалі. Ну, я згадав про мільйон доларів, то скажу ще от про, так би мовити, ідейний спадок шотландської книги – це «Seven Millennium Problems». Це проблеми тисячоліття. На переломі другого і третього тисячоліття є такий математичний інститут Клея, Клей-Мецеденко інститут. Він підтримує математичні науки всіма способами, навіть опери фінансує. То він запропонував по мільйону доларів за розв'язок семи математичних проблем. Одна з них була гіпотеза Пуанкаре, а одна з них гіпотеза Рімана. Ну і ще, ну, наприклад, проблема, яка називається «Чи P дорівнює NP?» P дорівнює NP. Ну, для того, щоб пояснити, що таке P і що таке NP, треба багато часу. Що P дорівнює, то, напевно, всі знають. Так? Тобто є багато серйозних математичних проблем, є над чим працювати, наука йде вперед. Ми всі думаємо, що штучний інтелект допоможе нам у розв'язуванні математичних проблем. Принаймні так мені говорив професор фізики Володимир Ткачук. Він каже, скоро штучний інтелект допоможе нам верифікувати всі ваші математичні дослідження. А я йому кажу, ніколи в світі. Чому? А як же він верифікує, легко бачити, що? Я одного разу виступав на відкритті, тут у нас була конференція Олімпіади кенгуру, і я показав школярам, оце от щойно я придбав, кажу, це примірник, що там цієї книжки, так сказати, був.
І я думаю, що один з способів порозв'язувати там всі проблеми – це дати вам задачу одну на Олімпіаду, щоб ви її розв'язали, от вони це зустріли з ентузіазмом. Я хочу сказати, що у Львові і в Україні в цілому математики зробили великий внесок у розв'язок проблем. Зокрема, Тарас Анатолійович Банах, він розв'язав проблеми з Британської книги. От, і Володимир Михайлюк, Анатолій Плічко, Андрій Загороднюк, люди, які працюють в суміжних областях, вони бачать надзвичайно, мені здається, єдино правильним способом продовжують математичну історію. А історія – це історія наукових результатів. Тобто на основі нашої славної львівської історії ми добуваємо нові математичні результати. Я кажу, ми, от, хочеться, щоб це була наша слава всього факультету і Львова. І ще буквально два слова про інспірацію в художніх творах. Отака кав'ярняна атмосфера математичного Львова, вона не була непомічена. Її помічало багато. Я читав іспанською мовою, до речі, книгу іспанського мексиканського етнолога Монтехана. Він описував цю львівську кав'ярню, наче це було кафе на Монмартрі, де збиралася художня богема. Він, правда, писав про мексиканську богему, от, художників, поетів і так далі, і так далі. От, з надзвичайно великим захопленням. А крім того, є американська поетеса Сюзанна Кейс, яка написала книжку «Scottish Cafe» чи «Scottish Book», я не знаю, як вона якось так називається, і оформлена вона так, як ця оригінальна книжка, от так от, як шинька шкотська там, і вона там помістила вірші «Верлібри», тобто неримовані вірші про цю, про шотландську книгу і її завсібників. Деякі вірші перекладені українською мовою, є переклад польською мовою. Я не переклав всі вірші українською мовою не тому, що я лінивий, треба сказати, що не без цього, але лише тому, що мені сказали, що хтось вже взявся за це. Але це мені казали про 5 тому, за той час ніякої книги не з'явилося. Тобто можна було б зараз пробувати добиватися, придбати авторські права Сюзан Кейс і перекладати ці поезії українською мовою. І може ще один маленький штрих, вірніше два, якщо ви мені дозволите. Перший штрих це такий. Ярослав Григорович сказав про деякі особливості львівської математики, і я задав про особливість, про кав'ярняний стиль. А ви сказали про теорію міри, яке було хлібом з маслом. Один з таких моментів характеризаційних – це досить багато неефективних доведень. Неефективні доведення, тобто доведення, які не основані на тому, що ми даємо конструкцію заданого об'єкта, а доводимо теорему існування. Це той випадок, коли прикладники знову ж таки нас критикують. Вони кажуть, теорема існування – це теорема така. Існує рибка в океані. Якщо ви подивитесь на океан, не озорить. І ви знаєте, що там є рибка, вам з цього абсолютно ніякої користі безпосередньої нема, бо спіймати її надзвичайно важко. Нема засобів, де її шукати, яким чином і так далі, і так далі. Але з точки зору наукових концепцій, якщо ви не можете у вашій моделі довести теорему існування, то значить ваша модель чимось логічно хибна. Вона навряд чи може служити для того, щоб описувати реальний світ. Це перша заувага. І друга заувага, яку я хотів зробити, що тут також працював видатний український математик Мирон Зарицький. Він, по суті, продовжував ідеї Куратовського. Куратовський – це справді видатний тополог. Подивіться в бібліотеці на двотомник його топології. Там є двотомна топологія, ви оціните, як багато він зробив для розвитку цієї науки. Там він цитує Зарицького, бо Александров, російський математик, він описав топологічний простір в термінах відкритих множин, Куратовський в термінах оператора замикання, а Зарицький в термінах оператора межі. Тобто, по суті, це три півноправних способи опису топологічного простору. Я вважаю, що ім'я Зарицького теж треба було би ставити поряд з цими класиками топології.
публікації є в цьому напрямку, і так само можна знайти і публікацію віснику нашу з покійним економічним Пташником, є з Гольбергою Пташником ще раніше публікація. І можна знайти на сайті факультету також. Про шотландську книгу можна говорити до нескінченності, але наше життя і час скінченний, я тому при цьому зупинився так не зовсім логічно. Це така зупинка і дякую вам за увагу. Шотландську книгу нам сьогодні розповість професор Бан. Приємно в одній аудиторії Стефана Банаха побачити зразу його в Банахі. От я перш за все хочу подякувати Олегу Володимировичу, що цей пласт підняв. Так. Насправді, от ви студенти університету, це цікаво, до речі, які курси. Тому підніміть руки, хто з другого курсу. Третій, дуже добре. Четвертий. Нема. П'ятий. Прекрасно. Перший теж є, так? Перший дуже добре. Значить, ну насправді ідея дуже хороша тим, що ви, по-перше, маєте щастя, що ви вчитеся саме тут, в Львівському університеті, і ви є представники великої школи. Коли ви закінчите університет, то ці знання повинні понести далі, пам'ятати, що ви все ж таки вчилися в Львівському університеті, де працювали ці всі прізвища, про які говорив Ярослав Григорович. Дуже важливо, щоб за кожним прізвищем у вас стояло щось, розумієте? От, наприклад, говорить вам прізвище Бамах, що ви себе уявляєте? Ви маєте відразу уявляти, от я пам'ятаю теорему Бамаха про стиски через ображення, я пам'ятаю значення Бамахового простору, тому що це дуже важливо. Прізвище Штейнгауса вам щось говорить? Принцип людини обмеженості Бамаха Штейнгауса, функціональний аналіз. Прізвище Мазера, це і бази, правда Шалдера, але Мазер і Бістіджур. І так далі. Тобто на кожному прізвищі насправді щось стоїть, вони не просто так згадуються. І ви маєте освіту математичну вже достатньо для того, щоб оцінити, що за цим стоїть насправді. Математика, яка за тим є, це не тільки прізвища важливі, які ви можете повторювати. Ви можете зрозуміти дійсно, що за ними стоїть. От, математика дійсно важлива, і я це відчув не далі, ніж вчора. У нас була зустріч, начальник нашого МДЧ запросив мене на зустріч з мікрохірургом видатним нашим львівським. У нас була зустріч близько від шотландської кав'ярні, до речі, де зустрічалися математики. От ми вчора зустрічалися представники математики, фізики і мікрохірурги ока. От виявилося, що мікрохірурги ока від нас хочуть, щоб ми їм пояснили, чому операції, які робить мікрохірург з застосуванням силікону, краще, ніж з застосуванням газу. І виявилося, що я як математик, який не має відношення до мікрохірургії, але тим не менше все дуже добре зрозумів, і він з кінцем це пояснив, сьогодні вислав текст по інтернету. Тобто математика – це універсальна, дуже помічна наука, виявляється. От, значить, мати своїх представників дуже важливо. Тут ви бачите, до речі, портрет Бамаха. Ви бачите, так я цікаво хотів би вам задати загадку. От, кого ви бачите тут? Михайло Михайлович. Ці дві людини, бачите, в таких капелюхах 30-х років. Значить, це фотографія, ну, одночасно з минулого, сьогодення і майбутнього. Значить, це фотографія Михайла Михайловича Зарічного і Ярослава Григоровича Притули, які, вони, по-моєму, закінчили так званий науковий шпацер. Це була організована туристична наукова акція. От історію сьогодення, як ви бачите. Стосовно шотландської чи скотської книги, історія тут є ціла легенда. Я всім рекомендую прочитати книжку «Геніальні» називається. Книга написана журналістом польським Урбаником і перекладена стараннями, зокрема, Михайла Михайловича на українську мову. Значить, почитаєте там... Олег гідний переклав, я написав шум. О, це є книжка написана журналістом, тобто для широкого загалу.
про фактично про біографію там математики насправді нема багато. Ви можете прочитати, можете звичайні люди себе свідчити, щоб розуміти, в якому місці вивчилися. Ага, книжка ось. Ну і тут за її з Банахом легенда дуже добре розкручена польськими, ну, так, польською школою. Це є дійсно легенда, дуже, дуже хороша. Одним з складників цієї легенди є той факт, що цю книжку, шкотську книгу, купила дружина Банаха Люція, бачачи, як вони псують столиток. Ну, щоб це якось історію заклалося і не зникало ті їхні записи. От, то, що я зараз буду розказувати, я вам скажу про секрети, бо вони достатньо таємниві. От, але слайди підготувала мені моя дружина. І, до речі, вона купила нову книжку Іра Банаха. Так, так. Вона якась історія... Нова легенда починається з того. Історія повторюється так, Іра Банаха, вона дуже глибоко до цього прийшла, так що я зараз просто... Так, так. Може, трошки озвучу слайди, які на проєкту. Ви бачите, окрім того, кажучи слова Григоровича, це є перша сторінка, перший запис шкотської книги 17 липня 39 року. Це є зберігся запис, почерк Степана Банаха. Розташовувалася ця шкотська кав'ярня, як і тепер розташовується вона в цьому будинку. Це його фотографії з різних років. Бачите, нічого не змінилося. Можливо, радянський період був сірий, звичайно. От. Але зараз воно вернулося до всіх своїх добрів природних. Отак виглядало воно в міжвоєнні часи. Тут був період, коли в цьому будинку була не кав'ярня, а банк. Причому дуже складно було переконати власників цього банку, що там не повинен був бути банк, оскільки будівля історична. От. І не доходили до них ніякі аргументи, доки нема поганого, що воно добре не вийшло. Світова фінансова криза в 2007-2008 роках допровадила цей банк вже до банкрутства. І оцей аргумент для них спрацював, вони в результаті від того банку, від тої будівлі відмовилися. І викупила на ринку готель. Зараз Deluxe Atlas називається. В тому готелі зараз є ресторан готельний. І тому ця кав'ярня, в принципі, має майбутнє і можна не боятися за те, що вона банкрутує, бо це було, могло бути з просто звичайними ресторанами, які не причетили до готелів. Там завжди я надію, що, що буде далі функціонувати. Так. Я пам'ятаю, коли був студентом, то ми семінари, які починалися в нас в вересні, закінчувалися в травні. То ми, власне, відбувалися. Тобто не була шкотська кав'ярня, це був такий міні-бар. Поряд була так, десертний. Поряд була ресторація Рома, в яку Банах туди-сюди ходили. Так? Там теж історія відома. Ми ходили спочатку в Рому, потім мали дуже довгі борги, які не хотіли вже давати, наливати в борг, то вони образилися з того. Ми переходимо до кав'ярні шкотської, а там власником цієї кав'ярні був такий пан Зелінський, який математику дуже поважав, він багато дозволяв брати цього всього в борги. Потім треба віддавати. Так. Інтер'єр кав'ярні виглядало це, ну, приблизно так, це старі фотографії. Так собі артисти повідомляли, як це все відбувалося в дискусії. Відомо з тих записів, що в шкотській кав'ярні була дуже різнорідна публіка. Ну, наприклад, Штейнгаус, згадане так прізвище, це був аристократ, якого батько був дуже багатий. Він мав магазини в Яслі, є таке містечко в Польщі, на площі Ринок, там є кам'яниці, які належать Штейнгаусу. От Штейнгаус, будучи аристократом, він відвідував ту кав'ярню, в яку ми ходили вчора з Микрокіровим, до речі, Вероніка. Так? А Банах, він походження такого, він до того часу, Банах до смерті, так і не дізнався, хто його мав. Тому що батько не хотів на цього повідомляти, Банах був ним дуже ображений, звичайно, але тим не менше секрет невідомий.
мама віддалила виховання в прачці, і прізвище Банах це було. Мама прізвище так. Що було, мама не віддала. Катажина Банах, так. Ну і відповідно Банах не був настільки аристократичного походження, і тому його толерувала радянська влада теж. Його як прийшли сюди, то він був. Ну, крім того, що він був великим математиком, але походження теж зіграло свою роль. Він тут без проблем був і деканом, і був депутатом Львівської міської ради з 40-41 роках. Ну і з Мазом відома фотографія на фоні Сталіна, наприклад. І, власне, тому Банах з тої компанії ходив в Шкотську, вона була трошечки для такого різношерстної публіки. А Штейнгаус, він в такий більш вишуканий ресторації ходив. Тепер так виглядає Шкотська кав'ярня, це є насправді вже з точки, ну, з точності до навпаки. Тепер це вже є люксусівська ресторація, яку просто так математик наш львівський, ну, принаймні, так як в Банах тоді ходили щосуботи після засідання варттовариства і сиділи там 17 годин. Ну так собі вже зараз жило можуть так. Шінбор. От, тепер отак виглядає ця кав'ярня. Правда, оця фотографія, ця картина зараз замінена, якщо ви зайдете подивитися, там зараз фотографія цісаря Франца Йосифа І. А це є картина з вигляду шкотської тодішньої. От, значить, історія тої шкотської книги теж дуже цікава. Коли відновився ресторан в 14-му році, це якось, не змовляючися, сталося на 80-ту річницю ремонту шкотської кав'ярні, так? Ярослав Романович сказав, що в 34-му році відремонтували кав'ярню, в 35-му почали перший запис. От, світова фінансова криза 2007-2008, в 2014-му відкрилася ця кав'ярня до 80-річчя, і вони мали тоді копію старої шкотської книги. Значить, це ідея, якщо не помиляюся, Михайло Михайлович. Панасюка. І Михайло Михайлович. От ця ідея була в той ресторан шкотського відновлення помістити копію старої шкотської книги з цими, фактично, з оригінальними скопіюваними сторінками. Це я не знаю, чи знаю зараз цього. Гоголя є, хто перший сказав «е», Петрович Добчинський чи Бобчинський. Але ми з Андрієм Тухівчуком, фізиком, ми зустрічалися з власником Ігорем Назаркевичем ще на стадії цього всього. І, можливо, тоді ця ідея прозвучала, а, можливо, вона вже звучала раніше. Якщо не помиляюсь, Назаркевич – це є власник цього фестивалю. Ні, Назарук. Це різні. Ні, я про те, що це власник Панської гори, виїжджає на концерт, і він мав колись нафтовий бізнесмен. В всякому разі вони, слава Богу, мали комісію, що математика важлива, і та історична спадщина, яка там в кав'ярні, теж важлива, і вони завели цю шкільську книгу, це копії так виглядали. Почерки всіх наших математиків, які згадувалися вище. І там в кінці вони додали 20 сторінок вільних для записів відвідувачів. От і виявилося, що ті 20 сторінок дуже швидко наповнилися. От тут внизу ви бачите, власне, теперішні вже 2014-2015 років записи відвідувачів, ну, зокрема, погано, звичайно, видно, але Тут зібрані більшість тих записів – це такі звичайні записи, наприклад, я дуже радий, що я знову попав в Львів. Дуже смачна кухня, атмосфера, дуже приємно, так? Але подекуди зустрічаються теж математичні задачі. І цілком непогані, а є такі зовсім добрі. От, тут зібрано два математичні задачі. Так, я тут зараз прочитаю, бачите,
Добре. Ось на наступному слайді на рівні. От це, наприклад, моя проблема за 2014 року записана, вона приз. Так, приз, ланч, обід в цьому ресторані. До того часу вона не розв'язана, тобто все ще чекає. От є проблема, наприклад, Саші Равського присутнього тут. Вона теж не розв'язана. Так, деякі прізвища, наприклад, Анастасія і Леандро. Вдалося знайти, хто це такі Анастасія і Леандро. Виявляється, в тому світі настільки тісні, що вичислити, хто такі Анастасія і Леандро, дуже просто. Тому що ця Анастасія і Леандро, які займаються панахами в ресторані. І цікавляться вкладеннями, наприклад, це 0, бета, м. А таких людей, насправді, чим далі пошук, тим їх менше. Банковими просторами займається Леандро, а Анастасія – це просто його дівчина. Ну так. Він все пояснив. Я ще буду на прикладах розказувати, що виявляється в теперішньому світі сховатися неможливо. От, людину елементарно знаходиться на іншому кінці земної кулі. З якихось таких от всього-навсього записів в шкільській книзі виявляється. Добре. Ну і... Коли заповнилися ті 20 сторінок досить швидко, тому що там відвідувачі приїжджають, шкотська кав'ярня, вона завдяки цим книжкам, про які йшла мова Урбаник, на польській мові, на англійській мові, приїжджає багато людей, які часом спеціально мають мету їхати і завітати в шкотську кав'ярню. Якщо вони вже приїхали стільки тисяч кілометрів, то ясно, що вони лишають записи. І тих 20 сторінок швидко вийшло, і в нас появилася думка, щоб це взяти під своє крильце математиків, оскільки це нас більше цікавить, ніж ресторан мало би так бути. І ми, в принципі, розуміємо трошки більше змісту того всіх проблем. От, і в 2016 році моя дружина Ірина Банах, вона підготувала таку нову книгу. Так вона виглядала в аналогії з тої старої, була така україночка. Значить, і то вже було багато сторінок для записування математичних проблем. І тільки це все відбулося на презентації на відкритті міжнародної конференції 120-літтю Казимежа Боротовського. Отут такі написи, до речі, догадуються, чому таке К5 і чому таке К33. Що це мало означати? К33 – це граф, так, такий. Граф, який пояснює, чому, якщо є три хатки і три колодязі, неможливо побудувати стежок з кожної хатки до кожного колодязя, щоб я не перетиналася. Що? Знаєте, така задача розривкова. Планарні зграї. Це теорема Коротовського, що граф є планарний, тоді лише тоді, коли він не містить ні копії К3-3, ні копії К5. К5 – це повний граф. Це Михайло Михайловича ідея записати ім'я прізвище саме в такому вигляді. Так, ну, математику це. Коротовський тут 6 років. І одна з теорем цього періоду – це якраз К3-3. Ну, теорема Коротовського, яку ще називають теоремою Коротовського-Кондряніна, про те, що граф планарний тоді і лише тоді, коли він не містить конічної копії ні К5, ні К3-3. Коротовський працював в політехніці, учнем Коротовського був Улом згаданий, так? А Улом, оскільки він не міг креслити нормально, то він так накреслив атомну бомбу, що не От, ця, власне, нова шкотська книга, вона називається «Дівська шкотська книга», це теж є свого роду феномен і легенда, яка твориться на наших очах, на межах. Вона відкривається, тобто це книжка з порожніми сторінками в кінці, але на початку 20 сторінок. Я закликаю всіх, до речі, сходити в цю шкотську кав'ярню. Штрудель там коштує 75 гривень. Після стипендії можете собі дозволити. От, і там ту книгу переглянути. Там початок 20 сторінок – це є така пізнавальна інформація, написана українською, англійською, польською мовами. Тобто це якраз ті мови, які в нас на Західній Україні всі добре знають, студенти теж. От, і включно з
карта, де та школьська кавірня є, але вам вже тих карт не потрібно, якщо ви туди дійшли. От, це є фотографії представників Львівської математичної школи міжвоєнного періоду. Банах, бачите, Штейнгаус, Улан, Мазур, Шаудер, Орліч молодий. Лунницький, так. Кац, це Шаудер? Ні. А там під песні. Це Сакс. Оце є Резервич. А то? Під песні. Оце є Стожик. Стожик. Кнастер. Куратовський, згадане вище. А це хто? Це є Шпінрай. Шпінрай і Авербах. От, то стожка, стожик у польській це означає конус. Стіжок. Так, стіжок. То стожика були жарти, що дякую, що ви прийшли, до речі. Була елегенія. У стожика були жарти, що він своєю формою більше нагадує сферу. Інформація про Зарицького. Зарицький – це один з небагатьох представників Львівської математичної школи, який був українцем. Там більшість поляки і, як там називають, виросповедання, мої жешовські. Юдейські, так. Значить, тобто він був з тих перетинів. Він член математичного товариства імені Шевченка, математичної комісії активні. От, і теж він був вхожий в Львівську математичну школу. Член Львівського товариства. Він велику роль відіграв, до речі, в тому, що, ну, навіть не велику, він просто переклав книжку Банаха в українську мову, коли йшла в 48-му році. І в результаті ідеї Банаха поширилися тоді в тодішньому Радянському Союзі. Була дуже популярна книжка в Москві, там сказано, що була Чеха. А, що там один професор московський на тебе, який рекомендував аспіранту, казав, конче, почитайте цю книжку. Банаха, так? От, вона в мене є, але я вам не дам. Інші її постійно використовую. От. Так, це інформація про конференції, які проходили в Львівському університеті, починаючи з 2014 року. Бачите, є і банахівських конференцій, пару представлення Нічкова, конференції Куратовського, на якому книжка була представлена, академія Вороного, теж дуже цікаве прізвище. Значить, Вороной – це українець, теж київського походження, який працював в Варшавському університеті. Його учнем був Сербінський, власне, про якого йшла мова. Вороной відомий тим, що він займався геометричною теорією чисел, і завдяки цьому Сербінського, одне з його зацікавлень, це теж була теорія чисел Сербінського. Тут є цікава постать, яку вдалося знайти через шкодську книгу, це є Правнучка. Чи Правнучка. Один раз Правнучка Кузин. Значить, там така було, що переглядаючи ті записи, наткнулися на запис, що я тут була, у Львові, все дуже гарно, а я є правнучкою Кузина. І написали і поїхали. Не залишивши ніяких координат. Ні, ще один гарний запис. Ні одної задачі не розв'язала, але достала Генса на тележі. Так, вона замовила, значить, вузьку. Там, до речі, є одне з їхніх блюд фірмових в тій кавярні Шкоцької, це є вузька дійсно. А де то вузька? Ні, от тут є, ні. Ось там, оце, так. Теж знайомлена історія. Знайомлена історія про призи. Так, призи були найрізноманітніші, починаючи від якихось пляшок віскі. От, а така нетрадиційна, яка надихнула Ярослава Володимировича на кролика, це була жива вуска. Так, ну і теж то не легенда, а правда, що
такий шведський математик Енфло, який по сумісництву є піаністом. От цього року я був на конгресі Польського математичного товариства, 100-та річниця, 850 учасників, серед тих учасників був, власне, Енфло. Вже такий старенький дідок, бо це вручення з Рускою відбулося в 72-му році, дуже давненько. Це другий рік, це для вас взагалі доісторична ера, для мене це, мені було 4 роки, тобто теж дуже давно. От, то кажуть, що Енфло, коли розв'язав задачу, їхав в Варшаву отримувати гуску, то він був впевнений, що це йде мова про якусь фарфорову гуску. Чи там ще якусь гуску, бо будь-яку гуску, крім тої гуски, яку він дістав. От він дістав саме звичайнісніку живу гуску, яка сиділа тут, бачите, тому площадь, вона туди, звичайно, чекає. От, а чекала її, ну, звичайно, якого радість, казав, для пана радість, курці смерть. От, але там теж та історія задокументована з гускою. Відомо, хто ту гуску. Ні, не можу говорити, хто ту гуску забирав життя, але теж відомо. Тут тодішні були аспіранти, а тепер абсолютно поважні професори. От, хто ту гуску готував, потім це жінка такого професора Жиляска з Варшави, от він був. Ага, ви подивилися фільм минулого тижня. Там був такий пан Жиляско, він давав інтерв'ю, так ось його дружина цю гуску вищипувала. А він був учнем Мазура, який поставив ту проблему. А, Мазур поставив, і Мазур, власне, почав цю гуску відвідувати. Добре. Ага, так от про правночку Пузини. Значить, правночка Пузина залишила запис і поїхала, не залишивши жодних координат. От, але поки інтернету це зовсім не стримує ентузіастів, які хочуть цю правночку знайти. І Оленка Гринів, наша доцент, вона, використовуючи сучасні засоби типу Фейсбук, дуже швидко знайшла і ту пані, і всю родину. Вона виявилася, що живе в Англії, і вже на пенсії її улюблене заняття – це розводити коней. Садочок так, ну, приїхала до нас на академію Кузина, дуже багато цікаво розказувала. Отих всіх аристократів, вона ж аристократка насправді. Кузина має рід, який тягнеться від Рюріковича, пам'ятаєте, так? Це десь там ще з тих давніх часів, це ще раніше, ніж 1972 рік. То воно десь там не зовсім далеко. От, і що дивно, що ця пані Моніка Гладзяновська прізвище, але вона пам'ятає всі прізвища всіх предків до Юріка, хто з ким одружений, які роди з ким перетиналися, в яких цих послідовностях, це для аристократів являється дуже важливо. Вони це все пам'ятають, і в результаті в них голова дуже працює. Тому що вона постійно зайнята, так, роботою. Тому вони, власне, і мудріше виявляються за середньостатистичних, яких голова не зайнята, як правило, нічим. От, то, ну, перевага математики в тому, що голова, слава Богу, зайнята. От, є, конференція, то є фотографія з Вільнюс конференції, це є цей математичний шпацір, про який йшла мова. В тих катерюхах, бачите, це є фотографія Мазура, Улама і... І Банаха, ні, там Мазур. Мазур, там молоді. Мазур, так. Вони, звичайно, були тоді молоді і самовпевнені. Ну і то по аналогії, фотографія Борислава Григоровича, Федора Михайловича. Добре. Про шкотську книгу. То є одна з перших, тобто там є унікальне явище. Збірників проблем, насправді, є багато в світі. Є більш успішні, менш успішні. Шкотська книга – це була одна з перших таких книг. Стала знаменитою завдяки, зокрема, старанням Улома, який це популяризував. Ну і крім того, там було багато цікавих проблем. Ну і українці теж можуть похвалитися, що мають розв'язки проблем з шкотською книгою. Ілішко Анатолій Миколайович, це є
один з таких українських, сучасних українських математиків, прізвище якого зустрічається в підручниках, дуже часто з функціональним аналізом вписане. От, це я молодий, коли ми зробили проблему на такій раді. Я тоді не читав історичних, це теж є. Читайте історію математики, тому що ви можете розв'язати проблему і навіть не підозрювати про це. Оце моя ситуація. Тобто я її спочатку розв'язав, придумав статтю, а потім я побачив, що вона виявляється записана в шкотській книзі, а в цій статті я того не написав. І задоволення дуже трошки втратилося, розумієте? Тобто треба бути свідомим того, що ви робите. Кадець, батько Кадець, син, це є з харківської математики сучасної, Кадець Житомир. Вже до мене це має стосунок той, що Кадець був моїм опонентом. Ага, з Кадецем дуже цікава історія. Значить, вона теж пов'язана з книжкою Банха, яку перекладав Зарицький. Значить, ця книжка вийшла в 48-му році. Кадець закінчив університет, старший харківський. І його розподіляли на роботу, як тоді було колись. Після закінчення університету люди завжди були під доглядом і наглядом, їх посилали в якесь село відпрацьовувати у світі. От, і Кадеця розподілили, як то називалося, в таке місто, яке ми всі знаємо, Єнакіє. Так? Говорить вам щось Єнакіє? Ну, хто Єнакіє їхав? Їхав у нас в Димці якийсь автобусний, був кіоск книжковий, і в тому кіоску о диво побачив книжку «Теорії операторів» Банаха, на якомусь райцентрі, такому звичайному. Ось, він ту книжку собі купив, і після цього він став без наукового керівника одним з найбільших спеціалістів функціонального аналізу в Радянському Союзі, продовжуючи справи Банаха через книжку. Тобто Банах був його керівником, яким за допомогою монографії, а не персоналі. От, Кадець був моїм опонентом докторської дисертації, а я був опонентом докторської дисертації його сина Кадеця, так що воно все так переходило. Володя Михайлюк, це є математик сучасний з Чернівців. Чернівецька школа теж дуже цікава. Там є багато енергійних людей, які проводять літні школи, все таки. Там Кавалена Кадова, вона є лауреат премії наукового товариства імені Шевченка, Ярослав Борисович, керівник. От, вона йому зробила футболку. Володя Михайлюк тут стоїть футболці, на якій написано: «А скільки проблем шкотської книги розв'язав ти?» Я ще додам, що я був упоненком докторської дисертації Павлова. Це був кумівство. Оце професор Ян, це теж дуже дуже знакова постать для нас, для нашого університету. Це є один з єдиних фактично представник Львівської математичної школи, який не виїхав в Польщу. Так, після 45-го року вся Львівська математична школа, за винятком професора Янці, вона знялася і переїхала в Польщу, в різні міста, щоб там відновлювати і відроджувати математику. Ну не вся, а ті, що вижили. Так, ті, що вижили. Половина була розстріляна, так, розстріляна. Концентраційних таборах загинуло. Тобто дуже багато було великих втрат, ті, що не втратилися, вони поїхали в Вроцлав тоді, Польщі дістався Вроцлав від Німеччини, коли тут Польщу все посунули, так відомо, що географічна карта Польщі трошки посунулася. От, і вони отримали нові міста, і там треба було розвивати математику, що вони дуже успішно зробили. Вроцлав, Познань, Лоць, оце я називаю міста, в які їхали працювати математики з Львова. Вроцлавиця Руштингау, Познань Горбіч, в Лодзі Мазур, потім переїхав до Варшави. Так от, професор Лянце, це один з небагатьох, який залишився тут і не виїхав. Значить, як згадувалося Ярослава Григоровича, прізвище Лянце згадано в шкотській книзі, що він розв'язав проблеми. Лянце потім вони організували семінар функціональний аналіз, на якому вивчали разом з Зарицьким функціональний аналіз по книжці Банаха, тому у нас функціональний аналіз є. Коли я був студентом, то Лянце
Він, в нас була і то легенда, і правда те, що Лянце здоровився за руку з Банахом. І тому кожен, хто поздоровується за руку з Лянцем, він через одну руку, можна сказати, поручкається з Стефаном Банахом, і я це теж часто пережив. От, якщо ви поручкаєтеся от зі мною, говорите з Банахом вже через три руки. Так, ну і в сучасній львівській шкотській книзі є нові записи проблем. Ну, це є проблеми, написані зразу під час цієї конференції Боротовського. Оце цікава проблема, теж правочасна. Можете почитати тоді про гномиків, яких є шапочки. Так? Кожен гномик бачить іншу гномику, шапочку своєю не бачить. Тих гномиків погрожує з'їсти певний дракон, якщо вони скажуть, яка в них шапочка. От тим гномикам треба домовитися якось так, щоб вони відповідали, дивлячись на інші шапочки, щоб ми зрозуміли, яка ж мене шапочка, що він не хоче, щоб його з'їсти страшний дракон. Це і задача, власне, на цю тему. От, її розв'язав досить швидко Остап Червак. Тут такий геніальний студент наш, нашого факультету, і цей запис недальшої шкодської книги, що так, ні, розв'язали. Негативно, що нема таких песимістичних, так? Ні, думаю, що є позитив, тобто запропонована стратегія, там є конкретні оцінки, що... О, ну ті всі книги є, до речі, доступні в шкодській поверні, ви тут приходьте, просіть том 1, 2, 3, там все написано. Так. Ось. Книжка «Шкодська книга» сучасно зберігається в ресторані «Шкодська». Завітайте з друзями на каву, розмовляйте про математику в тому ж місці. Чи Штефан Банах з колегами майже стоїть тому, повертайте книгу, спробуйте розв'язати якісь проблеми. Творімо математичну славу Львова 21 століття. От, ну і в 21 столітті насправді додалася нова риса, якої не було в 20 столітті. Значить, зараз відомо, що теорема існування існує тільки те, що існує в інтернеті. Все, чого не існує в інтернеті, не існує. Ви це знаєте, так? І чим далі, тим ця ситуація гірша і гірша в тому плані. Тому, знаючи, до чого це все йде, до того, що ми переходимо в цифрову реальність. А навпаки, ні. Якщо існує в інтернеті, то воно не існує. Так, то є теорема, неефективна теорема існування. От, знаєте, куди це все рухається, що ми потихеньку віртуалізуємося і нам малюють наше майбутнє, яке, що ну, з часом нам будуть вживлювати якісь там чіпи і так далі, кому не будуть вживлювати, то це буде такі вже, так, ну то якісь резервації будуть жити, там бігати, як можна, по схем, так? От. Тобто, бачачи, куди воно все рухається, то ми цю львівську шкотську книгу теж перемістили в віртуальний простір, і вона має свою велику частину віртуального простору, і насправді в віртуальному просторі все і відбувається. Тобто, навіть якщо ви зайшли, поставили запитання на свою проблему, то щоб його розв'язати, треба перемістити в віртуальний простір, а там вже накидаються поки що реальні люди, але з часом, як нам обіцяють, як придумають проблеми, які почнуть розв'язувати всякі легко бачити, тоді, так. Ось, ну і є сайт Львівської шкотської книги, створений Оленкою Гриня, насправді все поки що створюється людиною, хоча б віртуально. На тому сайті проблеми перекопіюються, так, і там їх можна обговорювати, розв'язувати, коментувати. Це все дуже зручно, бо це є соціальні мережі. Так, не всі є в соціальній мережі, я підозрюю, хто який, так, по рівні. Є однокласники, правда? Так, що нема. Фейсбук є. Дуже добре. Значить, соціальні мережі. А це є соціальні мережі для математики. Така теж є. От математики там можуть заходити, ставити питання. Відповідно, дуже ефективно працює. Дуже ефективно, бо є, виявляються люди, які в світі, серед тих 6 мільярдів людей
знайдуться ненормальні, які все ж таки математикою цікавляться, і то так безплатно. От воно так відсутні. Ну, наприклад, це є одна з яскравих історій з сучасної англійської школської книги, що одна з проблем, яку поставили аспіранти з Вроцлава, там є центр Штейнгауса, вони приїхали, написали три проблеми, теж написали анонімно, тобто не вписуючи своє прізвище, їм не допомогло, от вони всі виявилися розшифрованими. От, але проблему їхню розв'язав ніхто інший, як є такий абсолютно унікальна людина ось це. Теренці Тало, це вундеркінд, який якимось чудом зачеплений за всю математику одночасно. От я сьогодні перед цією лекцією був на семінарі Ярослава Володимировича Микитюка, і там прізвище Теренця Тало теж виникало, а перед тим я з ним говорив вчора зранку, і він мені теж говорив, що Теренець Тало пише якусь книжку, не дописав, не хоче дописувати. У всякому разі, цей Теренець Тало, це є, так вважалося, що Пуанкаре – це останній універсальний математик. Так? Епоха універсальної математики закінчилася. Значить, універсальний математик – це той, хто знає геть всю математику, лише плюс здає. Значить, колись були універсальними математиками Архімед, наприклад, так? Він знав і математику, і фізику, він їх там важив, відважувати все-все. Ньютон створив інтегральні диференціальні числення, пояснив рухи планет, створив теорію дорівнянь і так далі. Дуже широка людина. От, одним з останніх це були Пуанкаре, прізвище чули. Це є філософ, математик, фізик. Джон фон Нейман сьогодні звучало прізвище. Це людина, яка причетна до створення атомної бомби, комп'ютера, алгебри Джона фон Неймана, звичайно ж, теорії міри, ну всього-всього. Це універсальний математик, це середина ХХ століття, на якийсь був час думав, що все. Універсальні математики закінчилися, бо математика така широка, що одній людині неможливо цього всього купити, вже є такі низькі спеціалісти. От, виявляється, ні. Оце Теренці Тао, це є приклад універсального математика, про нього писав такий ще один математик-філософ, лауреат премії Філдса, казав, що якщо Теренці Тао чогось і не знає, то за два роки він це буде знати на такій глибині, не порівняно з будь-яким іншим математиком, яким цим займається вже роки. Оце австралійського походження, тобто австралієць китайського походження, який з малого року написано в його біографії, до речі, в 7 років він begins high school, це що означає? High school – це все ж нікого, бо ліцей щось таке. 7 років він пішов в той от вищу середню школу, 9 років – університет, 10-11 років він, будучи студентом університету, але по віку підходив, змагався на олімпіадах математичних, і здоров міжнародних бронзових, срібну, золоті медалі 12 років. 16 років він вже дістав, закінчив університет і дістав диплом. 17 магістр університету в Америці. Все це відбувалося. 21-21 рік дістав PhD, аспірантуру, закінчив університет Принстона. Це гуманітарний заклад, в якому, до речі, там були всі відомі особистості, точно значно. Професор 24 роки, дістав медаль Філдса в 31 рік, а от проблему докторантів записано в Львівській школьській книзі, він розв'язав аж в 40 років. Але чому так ім'я відмовляється по-польськи? Теренці? Чи що? Не Теренці, а Теренці. Теренці, ага. Теренці. Теренці, так. От, і тут є розв'язок тої проблеми, які, оскільки це соціальна мережа, то її величезний плюс – це то, що ви можете отримати лайки. Так? Лайки – це в віртуальному світі, якщо ви не знаєте. Це більше, ніж гроші. От, за ці лайки можна, розумієте, багато працювати, і це воно так. Математики, яким подобається розв'язок, дійсно вже гарно використовує, до речі, ідею. Це і теорема Ньюбільда, фактично, може, ви чули таке, що алгебраїчні числа погано наближаються раціонально. Була така теорема з Алгебри. Так от, виявляється, що число π, воно має властивість алгебраїчного числа, воно теж погано наближається раціональним числом, який вступить в поганості в університеті. Це він на тому, який
Добре. Ага. Ну і тепер ще останній слайд з нагородами. Коли здавали нагороди отакі? Мала чорна кава, 5 малих пив, 2 пляшки на пляшка, 1 пляшка віскі. Просто бачите, чим заохочували математики на початку 20-х століття. Кілограм бетону, 100 грам червоної ікри, обід Джорджі, фундоль окремо. Тобі середини Женева, ланчі, жива вискра. Це був верх мій математика на початку 20-х століття. Так, тепер, бачите, трошки змінилося. Смак я не дуже. Ланч шкотський, тату біч шкотський. Піцца в козиностриці від капіцерії на Краківській. Вивоз, піцца, ланч, вивоз, живий курчатка. Ну і так далі, і так далі. Ти 4 години кубок Рубіка, це вже потихеньку все виходить в віртуальний простір 4 години, як ви бачите. Оцей приз, до речі, водка. Так? Він виглядає, звичайно, як сказати, не вишука. Але історія тут така, що приїхала одна пані аспірантка з Лодзі з своїми колегами на велосипедах. Сидить Львова, всіх нас математиків, то вона мусила відвідати шкільську кав'ярню. І вона записала одну з проблем в шкільську книгу і довго думала над який дати приз. От, а оскільки в неї прізвище було Вудка, я кажу, що ви думаєте? З таким прізвищем як можна думати над призом? От, і вона записала цю вудку, і я мав то щастя цю вудку дістати, дійсно. Вона пообіцяла вудку і якось приза купила цілих 3 пляшки вудки. Я їх отримав, правда, це по 100 грам кожну. От, серед тих записів я ж є не математичні, навколо математичні дуже цікаво. Я вже згадував про Моніку Молодзяновську правночку кузині, яку ми знайшли через запис. Теж виявилося, що там відвідувала якось внучка. Ні, дочка. Дочка. Дочка Мазура. Дочка Мазура це займається балетом професійним. Якщо ви дивилися оперу «Парадоксальний розклад сфери», така опера. Це теорему пана Хатарського. То коли Банах з Мазуром обговорюють гру Банаха Мазура, десь там столиком, гра Банаха Мазура, це один вибирає відкриту ножину, один другий іншу відкриту ножину, і ще іншу. І питання, один хоче, щоб був передній порожній, другий, щоб був не порожній. Вони там тягнуть ті ножини, кожен в свою сторону, хто виграє. Ну там, якщо порожній виграє, то й перший, не порожній виграє, другий. От вони там грають в тій опері, обговорюють гру Банаха Мазура, а коли в них така малесенька дівчинка танцює. Це малесенька дівчинка, це образ Моніки Крістини, Крістини Мазур, яка теж завітала до цієї шкільської кав'ярні. У нас є ідея наступний вересень. Ви всі, до речі, знаєте, оскільки ви вже все знаєте, будете задіяні до проведення конференції. Так? І ми плануємо Моніку. Христину, а вона зараз саме так виглядає. Вона дуже екстравагантна. Так, сюди серед поважних гостей, ми будемо мати щастя теж її зустріти вживу. Вона вже трошки старенька, 80 років, але виглядає вона так. Енергія. Там вік вносить, так? Ще не вирішили. Мені писали, що садовий зробить запрошення віка. Ага. Я вважаю, що це той випадок. О, тобто якщо дівчинка, яка грає молоду Мазарівну. Так. Ага. Серед гостей себе одна пані пізнала на фотографії. Шенгельська. Маму, маму. Чи мама? Барбара Кемпінська приїхала і каже, отам моя мама. Подивіться. Виглядала так добре. Стоїть за шаудером. Так. От. Відвідував чи не відвідував? Відвідував цю кав'ярню внук власника Зелінського. Зелінський написав статтю про шкотську. Це є до того, що ця львівська шкотська книга, вона має не тільки таку математичну роль, вона має теж навколо математичну, бо якось людей таким дивним чином шукаєте, коли знаходяться. Так, ще тут є запис.
З великою радістю та шестичним віднесенням пишу ці слова моєго покинув останнього досі живого математика Великої Львівської математичної школи професора Єжи Альбрехта, який живе в Познані в Сербському Лозиці. Пан Альбрехт має скільки? 95 років? Він з 24-го року народжений. Mm-hmm. Ще живе. Географія відвідувачів Львівської шкільської України, бачите. Дуже багато з Польщі і українці та собі так собі цікавляться. Це для нас велика, ну, завдання. Це все ж таки, так, це наша історія теж. Першу чергу. Враження відвідувачів тих цитати, які там не математичні з тої книжки виписані, типу «Життя минає, як ідеї живуть». От є люди, які святкують початок навчання сина в університеті, йдучи в Львівську школу, в шкільську кав'ярню. Так. Як можете трошки запитати підозрю? Ні, там на попередньому, ну вернеться на попередньому. Я Мартина з Кракова, може в третьому класі полюблю математику, як він чи цьому місцю. Там 10-річний, після навчання приїду і обов'язково розв'яжу всі проблеми професору Банака. Ну, тут такі, насправді, дуже цікаві дописи. Нехай вони, це не проблеми, але їх читати, це щось... Банак – супергерой, Войтич. Жалію, що я не поступив на математику. Професор хімії написав десь там на попередній кінці, по-моєму. Професор хімії з Кракова. А, який жаль, що я не пішов на математику. А це ви там, це не псевдонім, це пізвище. А це є так. Пан Віктор Цвитовський. А в нього дуже гарний допис, дивіться. Велике щастя мати в житті можливість вивчати математику, викладати і творити її. А також мати голубу мрію знайти формулу. І написав формулу. Цю формулу теж в шкільській книзі вона вписана, там є багато розв'язків. Працюєте, це професор з університету Бергманова Києва. Ага. Ну і ця легенда підтримується у фільмах, приїжджають періодично до нас знімати. Це було Financial Times, знімав фільм, трьоххвилинний ролик. Ще цим ще щось додавати, бо була радіопередача. На конференцію Банка 2017 наш син коли ще був. Недостатньо малий, недостатньо великий вже час, тому оптимальний вік. Так? Тобто він вже вмів програмувати і ще був зацікавлений, щоб нам такі речі робити. От зробив тест, банахівський тест, який можна пройти, наскільки добре знаєте. Можна так. Собі навіть вже на смартфоні вбити QR-код. Цикнути і воно покаже веб-сайт. Ну і нарешті загадка, наскільки ви знаєте сучасну історію України, це є дуже поважні відвідувачі Львівської шкільської книги. Два. Хто? Ну, Воробій то легко бачити, а перший тихо це президент України, той, що був до Зеленського, Петро Порошенко. Так що ця кав'ярня відвідується, бачите, найрізноманітнішими верствами. Ну і на такій оптимістичній ноті героїв слава, хочеться закінчити. А, так, є ще одна історичний момент. Історичний момент, що зараз продовжувався третій том Львівської шкільської книги. І ми хочемо виправити історичну помилку, що серед проблем, які записані в Львівську шкільську книгу, чомусь нема проблеми Михайла Михайловича Звішня, який зараз прямо під камери щось запише туди. І це вже кінець, але можна буде писати, фотографуватися. Всі фотографії будуть історії, які себе змінити. О, а це вона так називає третій том з того часу, де доступно. Можна собі записувати, враження. Отут є, власне, та історія, про що я розповідав. Можете на неї дивитися. Ось, так. Тепер право для надання, для урочистого написання першої проблеми в третьому томі виняткове, тому що ті проблеми можна писати тільки в кав'ярні. Мене питався якийсь математик, чи можу я подати
Друга ваша дуже швидкість. Каже, можна, але будь ласка, приїжджайте до нього, щоб швидко приїжджати більше всіх громадів. А так інакше не можна. Тут ставите номер один тут? Куди? Я пишу англійською мовою. It is known that the Graev free topological group F of I of the segment I equals 0, 1 is homeomorphic to the space R infinity, which is the countable direct limit of the Euclidean spaces, Rn. So the question is it possible to make an identification of F of I and R infinity? So that the multiplication and the inversion are smooth maps. That is a direct, maybe the direct limits of smooth maps. Of finite dimensional manifolds. That's it. Now about the prize. The prize. I would like to have a prize of completely. Приз будемо по нашому. Приз буде лежати в іншій площині. Це буде копія моєї книги «Нетлінне». Дата? Має бути дата, так? Так. Що у нас сьогодні? 19-го, так? 19-го, 11-го. Але я б сказав, що цю проблему я вибрав свого зошита відкритих проблем, і вона сформульована ще у другому тисячолітті. Тобто їй вже понад 20 років. Все? Розв'язуйте. Питання, я придумав інший приз. Фотографія зі мною. Можна вбити селфі з Михайлом Михайловичем? Став математиком. Він мав стати фізиком, бо батьки фізики. Але мама довідалася, що є такий словник біографічний українських математиків, і там і був такий математик Банах у Львові. Мама знайшла, що Стефан Банах народився 13 березня 1992 року, а Тарас Банах народився 1968 року, а отож таки 30 березня. Такі збіги не бувають випадкові.
Значить, в той же день народилися два банки, і так банк став математиком. Я сказав, що зараз Тарас Дмитрович Банок є, напевно, лідером за... Лайками, а за аспекти універсальність. Універсальність – це не лише математики, бо українських математиків, напевно, можна вже говорити про європейську школу. Теж, то, напевно, в Тараса Дмитровича учні є і з алгебри, і з топології, і з аналізу. Ну, і з інших дисциплін, якщо ще є нема, то чи здорово, то будуть. Добре, дякую. Дякую. Можна, звичайно, дуже багато цікавих історій розповісти, але це вже, мабуть, вже інша історія. І давайте ми подякуємо нашим доповідачам, хто цікавиться доповіді. Це ну, життя покаже. Давайте там творити нову шкільську книгу, третій том, четвертий, п'ятий. Це третій. Може, хтось ці запитання вчора точно були. А деякі історії про шкільську кав'ярню я можу повідати, я навіть можу повідати, як що скоро треба було би ставити, якщо є на плантах лавка банаха, так? То тут мав би бути підвіконник банах. Бо цю історію я можу розповісти, Тарас Анатолійович цього не пам'ятає, а я пам'ятаю. Ну там, правда, ніхто не сидів на тому підвіконнику. Може, велосипедний кріслик? Ні. Це я розповів, бо Тарас Анатолійович цього не пам'ятає. А ще в нас був автопологічний семінар, який існує з 80-го чи 81-го року. У нас була така дуже хороша традиція, що перше засідання автопологічного семінарі і останнє засідання в році, воно починалося в шкотській кав'ярні, тобто в десертному барі. І воно мені дуже подобалося. Знаєте чому? Я тоді був студентом чи школярем, це було за рахунок керівників семінару. Тоді професори університету, тобто доценти, були настільки заможні люди, що вони виставляли студента. І мені і була ще така дуже хороша традиція, що на другий день хтось з молодих учасників добігав швиденько в університет і вішав оголошення. Ну, це традиційно це було в четвер засідання семінару, а в п'ятницю хтось прибігав в 9-й годині, і так, щоб ніхто не бачив, вішав оголошення, що вчора, в четвер відбулося засідання, ну, в четвер відбудеться засідання семінару за рахунок керівників семінару в барі десертний. І всі підходили і думають, слухай, а як я це вчора не побачив? Я мав один раз таку тобто, можливість це вішати. Я це пам'ятаю, з якою я насолодою я це повішую, і після того так дивився, і так само казав, о, а чого ж я вчора там не попав? Так водиться легенда, але також не любиш того. Але справді в Росії вже абсолютно вільно, ніхто нікого не затримує, щоб мене того дня, коли не кинув, що я там затримую час. Я бачив недавно, між міжгодом на конференції, сенатора Польщі, який є професор Макуш. Він розказував мені історію вже вдруге, що він був останнім докторантом, який складав кандидатський іспит, тобто докторський іспит у Казимежа Коротовського. І він каже, Казимеж Коротовський, цей математик, який був вивчив 6 років в політехніці, якого К3-3 і К5, він запросив його за день перед іспитом на обід. Бо казав, що така львівська традиція, коли голова комісії запрошує того, хто буде екзаменуватися завтра, на обід. І обговорити з ним, які ліпші питання задавати, зручніші, які не зручніші. І казав Коротовський, це вже було в Варшаві, що така давня львівська традиція. Так що якщо у вас хтось буде, тих, хто екзаменується, буде вимагати, щоб йому щось дати. А колись у когось були не такі традиції. Тобто я відповідаю тобі за те, що я почув, наскільки це для дійсності. То, що казав мені пан сенатор, я цього не знаю. Добре, не мусимо це все якось поступово завершувати. Дякуємо. Ще раз подякуємо. Чеський, Марк Чеський.
слухаємо. Я б нього написав, але мені сказали, що він не відповідає на ресину з атомного центру. Його, а сестра його, це є Марта Богачевська. Це відома ця ячка, Марта Богачевська. А його тато, то мого дядька Великолепі, Ізраїльський. Ну, что? Сейчас я покажу. Присядь.